Наша всеумійка, наша всезнайка, дівчина, яка, ну, особисто я, дорогі наші телеглядачі, не знаю, що не вмію робити, наша Тетяна. Вітаю тебе. Доброе утро. На самом деле не умею, наверное, отдыхать правильно. Это единственное. Думаю, цьому ми тебе навчимо. Відпочивати разом з новим днем. В предвкушении нашего отпуска, вот, я подготовилась и хочу сказать, что узнала, что в Голландии, уходя в отпуск, ты обязан просто подготовить, собственно, ручные открытки своим любимым коллегам. Колеги, зараз будемо готувати вам листівочки. Я думаю, що коли ми будемо з Танюшкою відпочивати десь на Мальдівах, ви будете дивитися на наші листівочки і згадувати нас приємним теплим словом. Сьогодні ми підготуємо відкритки в акварельному стилі. Я думаю, що у мене вже є кілька морських заготовочок, і ти можеш їх підписати. Боже, кому ж мені підписати листівочку? Улюбленому режисерові? Кричить іноді на мене. Можливо, підписати моїм улюбленим Может, колегам? Може, не буде дуже кричати, наконець-то, якщо підготовиш? Режисер, ти мені обіцяєш, що ти на мене не будеш кричати? То я тобі підпишу листівочку. Ти мені там кивни, киваєш, да? Все, режисер, я тобі підписую листівочку улюбленому режисеру. А я поки підготовлю ще одну відкриточку. Я думаю, що тобі точно буде її кому підписати. Мені вже цікаво, що ж це буде за листівочка. Я думаю, що це теж будуть морські мотиви. Вот, потому что, ну куда, куда летом без моря? Это невозможно просто, мне кажется. Боже, летний відпочинок, це щось неймовірне. Ты поделишься с нашими телезрителями так, о том, что же ты... Так, улюбленому, трохи вередливому, вередливому, трохи кумедному. Так, нашій левиці. Левенятку, я би сказала. Левиця, доросла, мама двох дітей, вже левиця. Добре, умовила. Нашій левиці. І просто хохотушці. Підписуй з любов'ю. З любов'ю. А у нас і смиренням. А у нас на этой открытке уже появляется немножко солнышко. Катюші від Савіцької. Бачиш, режисер, тобі зі смиренням буду дарувати листівочку. Я думаю, що вона тобі сподобається. Не я малювала, але підписувала з великою любов'ю. Так, Танюша, я підписала, да. Що ти малюєш? Я малюю трошки щось подібне. Угу. Я хочу сказати о том, що, як я вже сказала, без моря нікуди, поэтому всі наші колеги, я думаю, мечтають побувати на морі, і нам нужно сделать достаточно открыток для того, чтобы подготовить их именно к морю. Танюша, малюєш ти акварелью? Розкажи, будь ласка, про цю техніку, чому саме акварель? І взагалі, для мене, я для людини, яка малюванням займалася ще у школі, оці всі різновиди пастель, гуаш, акварель, для мене це щось неймовірне і незрозуміле. Акварель, на самом деле, очень демократичная живопись, она впускает даже новичков. Вот. Угу. Очень мобильная. Потому что, вот как ты видишь, я все смогла принести с собой, и угу. В принципе это можно сделать в любом другом месте. То есть даже выбравшись на природу, либо куда-нибудь в другое место, вы можете позволить себе порисовать. А ось я бачу, что ты наносишь один колір на інший, ще й водичкою прикрапляешь. Чи, да. І я бачу, що воно в тебе, навіть якщо трошки розпливається десь колір, то це дає тільки такого неймовірного ефекту. Я більше того скажу, на мокрій бумагі, на акварельній мокрій бумагі, вона текстурована і вона дозволяє створювати такі от причудливі, красиві ефекти. Можна, після того, як висохне общий фон, можна додати ще сухою кістю определених каких-то рисунків і контурів. Ти знаєш, я десь чула від якогось із експертів, що коли малюєш акварелью, з'являється таке відчуття, ніби ти під склом чи під зеркалом малюєш, що така дзеркальна виходить картинка. Да, дійсно. Вона допомагає, вона дає можливість зробити дуже красиві розводи. Благодаря тому, что бумага пропитывается водой и помогает
пропустить потом краску. Но будьте готовы к тому, что вы будете все мокрые, вот как мы сейчас. То есть нужно немножечко, желательно одеться в что-нибудь то, что вам не жалко. Потому что если вы будете писать большое полотно, большого формата, вы будете мокрые и грязные. Але будеш відчувати себе справжнім художником, весь у фарбі, розмальований. Я думаю, від цього навіть настрій буде покращуватися. Да, я думаю, що, допустим, где-нибудь на берегу моря, в купальнике, это можно себе позволить поставить мольбертик и красиво написать какой-нибудь морской пейзажик. Я знаю тепер, Танюша, як ти будеш відпочивати цього літа. На морі з мольбертом малювати пейзажі, може совітський портрет зробиш, це я так напрошуюсь. Я вже на самом деле предвкушаю этот момент, когда я як будеш малювати совітську? Я где-нибудь воображу в морских волнах твой портрет. Ты хочешь відпочивати без мене, як же так? То есть ты хочешь нашим телезрителям вот так взять и рассказать секрет, что советская с Курочкиной будут отдыхать вместе? Я думаю, що для наших телеглядачів не секрет, що Курочкина з Совітською у нас є таке, можна сказати, невеличке прізвисько Чіп та Дейл, і ми завжди все робимо разом. До речі, разом робимо, а ось малювати ти мені не даєш. Дай я хоч трошки пензликом помалюю, я щось тобі зроблю. Ця відкриточка у нас висихає, і ми потім додаємо її немножко деталі. А тобі я даю попробувати. Держи. Да. Рабочие, настоящие художественные, профессиональные краски, вот они именно в таком состоянии должны быть. Не придурайся, не кажи, что такими они мають быть. Не дивишься за фарбами, так, бідненькими. Скажи, пожалуйста, с чем же, что же ты будешь рисовать, с чем у тебя ассоциируется отпуск? Сонечко и квиточки. Ну, давай. Так. Солнышко мы выбираем желтое, ну, соответственно. Ну, сонечко, так. Так, сонечко мы кругленькое малюем, так? Запоминайте, телезрители дорогие, это авторская исторический работа. Момент. Савицкая рисует солнышко. Ты знаешь, у меня по малюванню была п'ятірка. Але так, який у мене був вчитель по малюванню, то п'ятірка, можна сказати. Сейчас проверим. Ну, солнышко вийшло. Я думаю, солнышко получилось. Я хочу увидеть цветочки. Квіточки, зараз будуть тобі квіточки, дивись. Давай вже зеленої травки добавимо. А яку ми будемо зелену брати? Чуть-чуть? Да. Ні, от вот це у нас. Да. Ця гарніша. Да. Так, травичку. Не скупись на травичку, много должно бути багато травички. Ти знаєш, ти кажеш прям як печенятку, хочеш багато травички. Солнышко, которое ти нарисувала, теж любить травку. Ти грань на неї. Ще команда, я художник, я так бачу. Добре, добре, все, мовчу. Бачиш, я зараз як справжній художник, я бачила так у фільмах, що вони отак пензликами тук-тук-тук-тук-тук, і краса виходить. Я пропоную тобі додати трішечки водички. Гарна в мене травка виходить. Ну і квіточка, звісно. Зараз буде тобі і квіточка. Вовчкай. Так. Так, а квіточку я хочу синеньку. Так. Так, так. Так, поробити такі пляпки. Угу. І от так. Мені вже цікаво, кому буде визначатися ця листівочка? З колег? Так. Тань, ну, ми з тобою, звісно, чи підемо. Так. Я тебе, звісно, дуже люблю. А ти знаєш, є у нас в редакції людина, яку, мабуть, так, як його, я нікого не люблю. Так, як цього також трохи вередливого, ми, мабуть, усі вередливі на новому дні. Всі про нас так кажуть. Але ця людина, з якою з самого початку роботи саме нашої редакції, завжди, який дарував мені тільки позитив, тільки гарний настрій, саме йому, з найкращими побажаннями, Віктор Ліченко, я сподіваюся, що ти зрозумієш, що це для тебе. Хай йому там трошечки пнеться. Так. Єдиний чоловік, яким ми пишаємось у нашій редакції. Єдиний, найкращий, найрозумніший і найгарніший, найкучерявіший. Ось так. Люблю тебе дуже-дуже. Так, диви, ось щось таке в мене вийшло. Я пропоную тобі додати ще трішечки неба. Неба. Крідного. Який? Ось сонечко ж не може бути просто так. Ну так. Так. От так. І водички, щоб небо не було таке грозове. Хмаринки, щоб не все було так добре. Трошки сонечко, трошки хмаринок. Є. Так. Почекай, я хочу ще додати трошки кольору з цього. Бо якісь бліді в мене квіточки. От так. О. О, ти бачиш, щось таке виходить, але ну, виходить. Ну, совітське, я тобі скажу, це вже справжній живопис. Ну так, це ж совітське, в неї все гарно виходить. Ти ділаєш успіхи. Ха, з таким-то другом, як Курочкіна, було б вже стидно і соромно. Трошки фіолетовенького.
фіолетовенького хочу. Та ну, я знаю, все, як я люблю цей ну, колір. Все. От так. І от тут це Віцьку понесло. Так, так. О, все. Є. Є в мене краса. Відкритка для Віктора Діченка. Діченко, це для тебе. Ось така краса вийде. Ти глянь, які квіточки, яке поле, яке небо голубе. А сонечко яке? І сонечко, боже, краса.